У п'ятницю 4 червня запрацюють нові правила в'їзду українських туристів до Туреччини. Про це чули, мабуть, всі, хто планували відпустку у цій країні, але ми пояснимо деталі, а також, що особливо цікаво для багатьох, пояснимо, чому це відбулося. Відразу спойлер, не обійшлося без Росії. Але спершу давайте послухаємо український МЗС, який пояснить офіційні правила в'їзду українців до Туреччини. При перетині кордону громадяни України мають пред'явити негативний ПЛР-тест на COVID-19, зроблений не пізніше, ніж за 72 години до приїзду, або експрес-тест на визначення антигену, зроблений не пізніше, ніж за 48 годин до приїзду, або документ про повну вакцинацію від коронавірусу, проведено щонайменше за 14 днів до приїзду, або документ, що засвідчує, що особа перехворіла на COVID-19 протягом останніх 6 місяців. Турецькі прикордонники вимагатимуть лише один із зазначених документів. Документ має бути англійською мовою. До перетину турецького кордону іноземці, зокрема й українці, мають заповнити електронну форму Міністерства охорони здоров'я Туреччини і мати при собі документ, згенерований після заповнення цієї форми, в електронному або паперовому вигляді. Нагадуємо також про необхідність мати медичний страховий поліс на період перебування на території Туреччини. Отже, ще раз, вам, якщо ви подорожуєте до цієї країни, потрібні або ПЛР-тест, або, що важливіше, антиген-тест, який значно дешевший і робиться протягом 15 хвилин, або довідка про те, що ви перехворіли на ковід протягом останніх 6 місяців, або довідка про вакцинацію. З вакцинацією трошечки складно, тому що треба прийняти 2 дози вакцини і після того дочекатися 14 днів. Ближчим часом мало хто встигне пройти таку процедуру, але в другій половині літа, ну, цілком можливо, що більше українців зможуть показати певну довідку на кордоні. Поки що таких довідок Україна не видає. Тепер про тих, хто перехворів. Таких насправді багато, але є нюанси. Вам необхідно довести прикордоннику і довести авіакомпанії, що ви дійсно перенесли коронавірусну хворобу, можете це підтвердити. Туреччина не встановила чітких правил, яким чином вони будуть перевіряти, хто ж перехворів, тобто кого можна пускати. Але для нас це насправді добре, тому що турки зацікавлені у туристах і вони сприймуть різні довідки. Найпростіша із них – це довідка про те, що у вас був позитивний тест для тих, хто його здавав. Як правило, можна попросити у лабораторії, де ви здавали і підтвердили наявність ковід-інфекції, попросити дублікат цього тесту, обов'язково виписаний англійською мовою. І якщо ви маєте цей позитивний тест давністю не більше, ніж 6 місяців, і, скажімо, десь не менше, ніж тижні 3, ви можете бути впевнені, що вас пустять до Туреччини. Тобто з цим проблем не буде. Ну і якщо ви вирішили просто здати тест, або ПЛР, або антиген, то також не забудьте попросити в лабораторії, щоб вам переклали цю довідку англійською мовою. Це робиться безкоштовно, якщо ви, звісно, здали вже тест. І, як правило, у всіх лабораторій є така форма. Не забудьте, що, на жаль, на превеликий жаль, в Туреччині діє правило про ПЛР-тест або антиген-тест також для дітей. Тобто, якщо ви подорожуєте, запланували туди подорож з дітьми, від 6 років вашим дітям також доведеться здавати тест. Чому я кажу на жаль? Тому що Туреччина до останнього часу обіцяла, що літо пройде без вимоги про тестування. І потім, несподівано, як то кажуть, без оголошення війни, оголосила про те, що тепер буде просити про ці довідки. Чому це сталося? Офіційно про це, звичайно, ніхто не каже, але ті, хто займається міжнародною політикою, знають, не обійшлося без Росії. Можливо, ви чули, що російським туристам в'їзд до Туреччини зараз заборонений. В принципі, взагалі. І це триває ще від кінця квітня. Офіційно причиною заборони стало нібито поширення коронавірусу в Туреччині. Але насправді реальною причиною було те, що Путін вирішив покарати Туреччину і позбавити її російських туристів, ну і відповідно доходу від них. Вважають, що таким чином Росія намагається натиснути на Ердогана, на президента Туреччини, щоб він
менше або менш активно підтримував Україну. Бо, власне, ця заборона з'явилася саме тоді, коли до Туреччини з'їздив президент України Володимир Зеленський, і вони домовилися про розширення військової співпраці, зокрема, постачання до України безпілотників. Ми писали про це відео, якщо є бажання, продивіться на нашому каналі. Але повернемося до нинішнього стану відносин. Отже, ще в квітні Росія заборонила своїм туристам їздити до Туреччини, і вважалося, що ця заборона завершиться в кінці травня. Але ввечері 31 травня, коли вже не було куди відкладати, в Росії повідомили про те, що продовжують заборону на місяць. Для Туреччини це стало також великим ударом. Там розраховували, що ось російський туристичний поток ось-ось піде. І саме тоді турки, турецька влада почала шукати, яким би чином переконати росіян в тому, що вони безпечні, що до них можна їздити. Саме тоді, в перших числах червня, з'явилася абсолютно несподівана новина про те, що Туреччина повертає ПЛР-тести. Для того, щоб довести росіянам, що вони чисті. Ну, будемо говорити відверті. Якщо Росія заборонила в'їзд своїх туристів до Туреччини через політичні причини, то жодне тестування українців їх від цього не відверде. Але такими є правила дипломатичної гри. Всі мають удавати, нібито вони вирішують цю проблему. Ну що ж, в цій ситуації ми виявилися, по суті, заручниками боротьби між цими двома країнами. Що ж, будемо сподіватися, що вже ближчим часом Туреччина знову пом'якшить епідемічні правила, скасує вимогу про тест, або принаймні скасує її для дітей, що також важливо. Але будемо відверті. Здавання тесту – це найменша плата, яку можна заплатити за те, щоб відпочивати без росіян. Ми всі розуміємо, наскільки це важливо не мати таких сусідів на відпочинку. Тож, готуємося до відпустки, які ви вже планували, готуємо документи, готуємося, якщо потрібно, здати швидкий тест, дешевий, який робиться протягом 15 хвилин, і насолоджуємося літом. А «Європейська правда» продовжить слідкувати за змінами у правилах туризму, які постійно відбуваються у наш період коронавірусу, і ми будемо розповідати вам про це. Підписуйтеся на наш канал, лишайтеся з нами.